У нас є свої традиції, і невід'ємною традицією є, що от якби ми, знаєте, з нашої ранкової студії переносимося в іншу країну. У нас є дві традиції. Ану. Вже. Перша – гороскоп, друга – це що? Відчуття того, що ти переміщаєшся кудись, переміщаєшся в якусь іншу країну, звідти їде багато товарів до нас, і ми кажемо, ну це ж виробник хто? Китай. Китай, тому перемістимося давайте в Китай. У так, нас на зв'язку Олександр Ніколишин, це наш колега, але який живе у Китаї і розкаже нам про життя Китаю. Доброго ранку. Так, привіт. Так, привіт. Я вам хочу сказати, ви переміщаєтесь в такому часі, тому що у вас ранок, а у нас вже скоро буде вечір. Так, у нас, як до тебе, знаєш, як завжди є купа запитань, які ми готували, і все ж таки вже хочемо дізнатися від тебе напряму, що там відбувається у вас в Піднебесній. І перше запитання, от зараз ковід, зіпсувалися якісь так зв'язки міжнародного там комунікації, ну взагалі з'явилися певні складнощі, і от саме на сьогоднішній день у рамках китайської ініціативи є така проєкт «Один пояс і один шлях». Аби обговорити подальше що розвиток цієї ініціативи в умовах пандемії у Пекіні, скликали спеціальний симпозіум. І розкажи, будь ласка, що на ньому говорили, що обговорювали, і взагалі, що саме такою було ключовою темою? Перш за все, хочу сказати, що ініціатива «Один пояс і один шлях» – це дуже важлива ініціатива для Китаю. От вона реалізується вже впродовж 8 років, і зараз і такий симпозіум вже скликають в третій раз. В ньому взяло участь найвищий керівництво країни, голова КНР Сі Цзіньпін виступив на ньому. І він, власне, говорив про важливість цієї ініціативи, адже за 8 років її реалізації Китай ще більше зміг відкритися світу. До неї, до ініціативи приєдналася вже 171 країна міжнародної організації, в тому числі, до речі, і Україна. Тому потрібно продовжувати її реалізовувати безумовно. Як ви правильно сказали, пандемія стала таким серйозним викликом для цієї ініціативи. Але більшість проєктів не заморозилося, вони продовжували реалізовуватись, ба більше. Ініціатива також стала таким інструментом боротьби із ковідом, адже певними механізмами, певними шляхами, контактами, які були напрацьовані раніше, країни почали ділитися між собою протиепідемічними засобами, ліками, різним медичним обладнанням, пізніше там тестами на коронавірус і вакцинами. Також не зупинявся рух товарів, особливо в той час, коли менше стало літати літаків, стали дуже важливими ось ці вантажні маршрути Китай-Європа. Там за різними напрямками ходять потяги, і саме ними перевозилося дуже багато різних товарів. Тому ця ініціатива досить так серйозно сприяла і міжнародній торгівлі. І зараз голова КНР Сі Цзіньпін заявив, що Китай буде продовжувати і далі розвивати цю ініціативу, також буде продовжувати міжнародну співпрацю в боротьбі з ковід. Також закликав у рамках ініціативи якісь відкривати нові сфери, це, наприклад, там співпраця в зеленому розвитку, у високих технологіях, інноваціях. І для цього Китай, як сказав Сі Цзіньпін, буде навчати своїх громадян, своїх спеціалістів, що вони їхали за кордон і допомагали в реалізації тих чи інших проєктів. При тому, що цікаво, це навчання стосується не тільки їхніх професійних навичок, а це також стосується їхніх знань про культуру, про традиції інших країн, щоб люди знали, що в іншій країні можна робити, чого не можна робити, адже від їхньої діяльності за кордоном залежить також репутація всього Китаю. Дуже круто, що от саме до міжнародної співпраці підготовлюють із культурного плану, і взагалі в плані того, що потрібно знати і розуміти, дуже класно. Так, і, до речі, у Пекіні цього тижня провели четвертий всесвітній медіа-саміт. Розкажи детальніше, будь ласка, про цю подію. Ось щойно ми говорили про ініціативу «Один пояс, один шлях». Вона в першу чергу направлена на торгівлю, на інфраструктуру. Але Китай також надає важливе значення різним гуманітарним проектам, гуманітарній співпраці, співпраці у сфері ЗМІ. І ось такі медіа-саміти, вони вже стали традицією, вже проводиться він в четвертий раз.
От в ньому взяли участь 240 ЗМІ з різних країн світу. І також, знову ж таки, Сі Цзіньпін долучився до цього заходу. Він надіслав привітання учасникам заходу, в якому зазначив, що саме на плечах ЗМІ лежить важлива соціальна відповідальність за те, щоб правильно відповісти на завдання часу і сформувати такий загальний консенсус за важливими і складними питаннями, які зараз існують. І знову ж таки, головна тема заходу була пов'язана із коронавірусом. І головна тема звучала як стратегія розвитку ЗМІ в умовах пандемії. От, і учасники обговорили в цьому плані різні питання, такі як які проблеми стоять зараз перед ЗМІ, які можливості відкриваються, і взагалі про їхню роль в умовах нинішньої кризи, про те, як правильно подавати інформацію. Адже, мабуть, зараз для всіх країн, незалежно від їх розмірів, тою чи іншою мірою стоїть проблема адекватної, такої науково обґрунтованої подачі інформації, щоб суспільство було нормально інформоване і нормально реагувало на певні питання. І також дуже важливе питання, там, питання непоширення фейків, звісно, все це також обговорювали на цьому саміті. І дуже добре, що ми зараз у нашій студії будемо говорити тільки правдиву інформацію, щоб також уникати фейків. І минулого разу ти нам вже розповідав про такі протиріччя між Литвою та Китаєм. І що, наприклад, цього тижня знаємо, Китай вже відмовився від зв'язків з Литвою. У чому причина? Чи міг би ти детальніше розповісти? Ну, не те, щоб зовсім відмовився. Точніше, Китай вирішив знизити дипломатичні відносини до рівня повірених у справах. От про причини цього рішення вказано в офіційній заяві Міністерства закордонних справ Китаю. Його опублікували на офіційному сайті МЗС КНР. І у заяві сказано, що Литва, незважаючи на попередній протест Китаю, дозволила Тайваню відкрити у себе на території представництво. І це, як сказано у заяві, створює враження, що у світі існує один Китай і один Тайвань. І для Китаю це питання принципове, це є порушення територіальної цілісності і державного суверенітету. І натомість МЗС КНР нагадує про свою позицію щодо цього питання, а саме те, що у світі є лише один Китай, і уряд КНР єдиний може представляти Китай на світовій арені. І ось цей принцип одного Китаю – це така основа, на якій Китай взагалі зараз будує свої стосунки, дипломатичні стосунки з іншими країнами, у тому числі і з Литвою. От, і саме через таке рішення Литви Китай вирішив відповідно знизити рівень дипломатичних відносин із цією країною. Досить цікаво, так. Минулого тижня ти нам розповідав про те, як астронавти у космосі займаються тензі. Ось цього тижня також ви кинули нове відео. Розповідай, чим же там вони займаються. Цього разу дещо інше відео вже космонавтів не показують, але це відео було знято із китайської космічної станції, яка називається Тяньгун, на якій перебувають ці космонавти. Так от, на відео показана земна куля, і це відео дуже високої якості, високої чіткості, гарно видно океани, суходіл, видно гори, вкриті снігом, дуже красиво, дуже зачаровує, просто не відірвати погляд. От, тому, звісно, відео знову потрапило у тренди. І я, звісно, також вам вирішив про нього сказати і також показати. І нагадаю, що ця китайська космічна станція має назву Тяньгун, Небесний палац, теж дуже красива назва. Зараз її якраз оснащують ось ці троє космонавтів, які там перебувають. Їх відправили туди у жовтні, і загалом вони будуть десь півроку. Будуть виконувати різні завдання з оснащення китайської космічної станції, так що я сподіваюся, ще буде дуже багато чого цікавого звідти, і, звісно, я вам буду про це обов'язково розповідати.
Слухай, така назва символічна і дійсно кадри вражаючі. А у нас на початку ефіру ми завжди намагаємося піднімати тему космосу. І круто, що ти доєднуєшся до нас у п'ятницю. А можна я поставлю одне запитання, таке трішечки, знаєш, із розряду життєвого. Сьогодні чорна п'ятниця. Чи готуєшся ти до неї, чи будеш там бігати по магазинах, чи є якийсь план? А я вам скажу, що китайська чорна п'ятниця вже минула. Тут основний день розпродажів – це 11 листопада. Тобто 11-й день 11-го місяця. Це здавна вже був день холостяків. І в інтернеті вже там десь років 5, може навіть більше, тому почали влаштовувати великі скидки. Це дуже сподобалось покупцям. І зараз всі основні онлайн-платформи 11-11 ставлять найбільші скидки. От і всі, звісно, все скуповують цього дня. Так що все, що треба, я вже купив. Ну, ми раді, що ти встиг, і ми сьогодні... Я сьогодні теж зранку встигла, ти просто не знаєш, але залишив гаманець. А можеш просто подивитися на нашому YouTube-каналі і також на Фейсбуці, що трапилося. Ми ще раз дякуємо тобі за інформацію, за те, що поділися, що відбувається у Китаї. Ми нагадаємо нашим глядачам, що у нас на зв'язку був Олександр Ніколишин, наш колега із Китаю. А ми ще раз дякуємо за те, що ви переглянули це відео, а ми і надалі будемо дивувати вас інформацією. Для того, щоб завжди отримувати вчасно, не забудьте підписатися, залишити ваш коментар і зробити репост, щоб не загубити цей корисний контент.